Історія цієї компанії оповита справжніми легендами. Вона заробила свій статок на війнах і героїзмі солдата, а врятувалася від краху завдяки аромасвічкам і грілкам для рук. Дивіться все про Zippo – виробника, чиї запальнички ніколи не гаснуть. Як все геніальна ідея запальнички Zippo з'явилася у її винахідника, американського бізнесмена Джорджа Блейздела, випадково. На одній з вечірок у 1932 році він побачив в забезпеченого друга австрійську запальничку. Вона погано відкривалася і мала заношений вигляд. Утім, навіть приятель при грошах не хотів купувати нову, адже ця працювала. Тоді Блейздел зрозумів – людям потрібні запальнички, які ніколи не ламаються і завжди виглядають презентабельно. Через рік він відкрив у США фабрику з їхнього виробництва. Удосконаливши австрійський оригінал і зробивши більш зручний аналог, Джордж Блейздел почав приваблювати клієнтів. Він роздавав свій товар у барах і на азартних іграх, даючи гарантію справності пожиттєво. Запальнички ставили поряд з вентиляторами, щоб показати, що полум'я не здуває вітер. Першу велику партію 300 тисяч Zippo продала у 1934 році. Справжньої популярності Zippo здобула під час Другої світової війни. Незважаючи на те, що запальничка не входила до затвердженого урядом США солдатського комплекту, компанія повністю переорієнтувалася на потреби армії. Щоб військові купували Zippo, Блейзделу довелося врахувати всі деталі. Запальнички зробили матовими, щоб не відблискували і не привертали увагу противника. Вони працювали навіть на дешевому віскі, а вартість довелося знизити ледь не до $1, тоді як конкуренти коштували вп'ятеро дорожче. І вже скоро солдати не уявляли собі життя без такої зручної запальнички. Компанія Zippo навіть передавала на фронт безкоштовні партії через військових кореспондентів. У 1945 році було випущено 3 мільйони запальничок, пише American Antiquities. Назавжди завоювавши імідж запальнички для відважних чоловіків, після війни Zippo почала підвищувати свою цінність. Її позиціонували як красиву прикрасу, яку можна подарувати і жінці, і другу на день народження. А у 1957 році компанія випустила запальничку, зроблену з золота. Аксесуар почав сприйматися як Ролекс. І хто б міг подумати, що саме це ледь не погубить Zippo? Починаючи з 1960-х років, на ринок почали масово виходити пластмасові конкуренти. Тонкі, легкі, дешеві, і вистачало їх надовго. Своєю простотою пластикові запальнички одразу потіснили розкішні надійні Zippo. А компанія втратила більшу частину молодої аудиторії. Що ж її врятувало? Як не дивно, знову спрацювала війна. Тепер вже в'єтнамська. Спочатку 1960-х, коли США перекинула туди перші свої військові підрозділи, компанія знову відчула силу. Солдати скуповували і оригінальні запальнички, і на чорному ринку. Вони гравірували на них малюнки, які відображали їхні почуття. Та термін Zippo вже скоро набув негативного сенсу. Так почали називати все, що було пов'язано на фронті з вогнем. Загонами Zippo звали тих, хто виконував спецоперації зі спалення місцевого населення. А також Zippo називали вогнеметний танк і бронетранспортер, повідомляє History.net. За деякими даними, американські військові за час В'єтнамської війни використали 200 тисяч запальничок фірми. Ще в середині 1990-х Zippo продавала 17 мільйонів запальничок на рік, а вже з початку 21-го століття відчула фінансову скруту. І це відбулося не через конкуренцію. З 2001 року, після терористичних актів, влада США ввела заборону на подорожі із запальничками. Прибутки почали падати, пише Financial Times. Відіграла роль і пропаганда здорового способу життя і мораторії на сигарети. Вік прихильників Zippo збільшувався і коливався вже від 30 до 50 років, повідомляє Forbes. Окрім масових рекламних кампаній, фірмі довелось вигадувати інші способи виживання. З 2011 року керівництво почало виходити на ринок Китаю і збільшувати асортимент, поступово вводячи аксесуари для туризму, а потім парфумерію, грилі, обігрівачі і навіть аромасвічки з ароматом віскі і тютюну. Це вже був не звичний Zippo, а щось інше. Утім, це спрацювало. Вже у 2013 році компанія зафіксувала рекордні для себе продажі на понад 200 мільйонів доларів. Виручка за 3 роки виросла на 14%. Влітку 2020 року бренд випустив свою 600-мільйонну вітрозахисну запальничку і колекційну партію цього екземпляра. Зараз компанією володіє Джордж Дюк, онук Джорджа Блейздела. Zippo гордо несе свою місію.